Доброго ранку, я вітаю усіх, хто продовжує свій день, свій інформаційний ранок разом із телеканалом АТР. У студії для вас працює Аліна Блохіна, це програма «Саба», і ми говоримо про усі найбільш актуальні події в Україні та світі. І, власне, зараз переходимо до такої інформації. Теракт. Саме так правоохоронці кваліфікували вибух, який стався напередодні у Києві на вулиці Міцкевича, поблизу одного із телеканалів. Тут саме звідти з ефіру виходив народний депутат України від фракції Радикальної партії Олега Ляшка у парламенті Ігор Мосійчук, а також політолог Віталій Бала. Як ми знаємо, вони були внаслідок цього поранені. Що нам відомо на цю хвилину, це те, що поблизу телеканалу знаходився моторолер. Саме у ньому, за попередніми даними, було закладено вибуховий пристрій, і попередньо, з огляду на пошкодження, потужність вибухового пристрою могла скласти до 1 кілограму в тротиловому еквіваленті. Більш точно експерти скажуть про це вже після проведення усіх необхідних експертиз та аналізу події. Отже, взірвався саме моторолер із встановленим на нього пристроєм, коли Ігор Мосійчук та Віталій Бала виходили з ефіру на одному з телеканалів. Їх доправили у лікарню. Знаємо наразі, що Ігоря Мосійчука прооперували, у нього пошкоджена права частина тіла, є пошкодження на обличчі. Надходили різні дані про те, що у нього є перелами руки та ноги. Утім, зараз знаємо точно, що від осколкові поранення він отримав і, власне, провели йому операцію. Наскільки нам відомо, наскільки про це повідомляють його колеги, зокрема голова фракції Радикальної партії Олега Ляшка, безпосередньо сам Олег Ляшко, що зараз стану Ігоря Мосійчука нічого не загрожує. Ну, от щодо Віталія Бали, політолога, який так само дістав поранення напередодні унаслідок вибуху, також маємо різну інформацію, але здебільшого говорять про те, що Бала отримав поранення печінки так само осколками, і, власне, так само його мали прооперувати. І я думаю, що вже найближчим часом з'явиться інформація щодо стану його здоров'я. Ну, а от, власне, є також загиблий унаслідок цього вибуху. Це охоронець Ігоря Мосійчука. Саме він закрив з собою безпосередньо народного депутата, і він взяв на себе увесь удар. Саме завдяки йому, можливо, Ігор Мосійчук і залишився живим. Усі подробиці цього інциденту буде встановлювати слідство. Власне, з яких мотивів могли вчинити замах на народного депутата від фракції Радикальної партії Ігоря Мосійчука, ми зараз маємо згоду запитати у Аміни Окуєвої, прес-офіцера Міжнародного миротворчого батальйону імені Дудаєва. Вона з нами на прямому зв'язку. Аміна, доброго ранку вам. Чи чуєте ви мене? Доброго ранку, так чую. Скажіть, будь ласка, яку маєте ви інформацію, можливо, найсвіжішу про Ігоря Мосійчука, і які мотиви, як ви гадаєте, могли бути цього замаху? Информация у меня пока что есть только та, которая в доступном, так скажем, в прямом эфире, в соцсетях, в Фейсбуке. Я прочитала пост самого Игоря Владимировича, где он пишет, что он еще в реанимации, но, в принципе, жизни уже ничего не угрожает, он может общаться. Я, конечно, выразила ему поддержку, сочувствие в связи с гибелью его охранника, как я поняла. Вот. И, конечно, касательно того, кто заказчик этого, лично мое мнение, так скажем, то, что первое приходит в голову, это российские спецслужбы и, естественно, что кадыровцев мы от них не отличаем, но я думаю, там может быть и личная месть Кадырова, потому что Игорь Владимирович, он достаточно жестко, публично выражал свое отношение к этой марионетке путинской Кадырову. И Кадыров в ответ даже угрожал ему публично через СМИ, есть эти видео, есть эти записи, они сохранились. Вот, поэтому вот это моя первая мысль, пока что другой информации нет, будем ждать результатов расследования. Я так поняла, что СБУ ведет дело, будем надеяться, что удастся все расследовать.
Аміна, скажіть, будь ласка, от ви говорите зараз про ось цей чеченський, так би мовити, слід, про Кадирова. Чому тоді він чекав? Чому це було зроблено саме зараз, на вашу думку? Ну, во-первых, я бы не сказала, что кадыровский след это чеченский, это скорее античеченский след. Вот. Ну, во-вторых, если перейти к сути, знаете, многие люди почему-то вот боятся вот и российских спецслужб, и кадыровцев, думая, что они как бы как всемогущие. Мы прекрасно знаем, что они не всемогущие. У них есть тоже свои, да, у них большие материальные ресурсы, но тем не менее, мы верим, мы знаем, что все происходит только тогда, в тот момент, когда это суждено. Вот, поэтому, естественно, что у них тоже есть какие-то ограничения в их действиях, тем более на человека непростого, человека, который ходит все время с охраной, как народный депутат, да, чтобы произвести покушение, естественно, что должна быть подготовка, должны быть какие-то, так скажем, возможности, ресурсы большие, и должен быть момент. Я думаю, что они просто, так скажем, откладывают этот планы мести, откладывают, и по мере возможностей своих они их осуществляют. Это мое мнение. Скажіть, будь ласка, от після такого інциденту із Ігорем Мосійчуком, хто ще може бути під загрозою, як гадаєте? Я думаю, что у российских спецслужб есть целый список, может быть, в порядке приоритетности, может быть, не в порядке, но вот у них есть список тех, кто является их врагами, кто им мешает, вредит и кто подлежит с их точки зрения ликвидации. Я думаю, что этот список достаточно большой, вот, и, к сожалению, они будут стараться исполнять этот список по мере своих возможностей. Вот я надеюсь, что наши спецслужбы смогут этому противостоять все-таки. Вот, как мы знаем, уже несколько таких покушений подобных на это вчерашнее было раскрыто, в частности на Антона Геращенко. Это удалось предотвратить и задержать злоумышленников до того, как они привели в исполнение этот план. Ну, к счастью, вот покушавшегося на нас удалось задержать из-за того, что я была вооружена, и мы вступили с ним в борьбу. Вот. То есть, ну, как от случая к случаю не приходится. Вот. Но будем надеяться, что все мы будем работать, и патриоты Украины, и спецслужбы, и будем противостоять им. А так под угрозой находятся многие, конечно, к сожалению. Аміна, скажіть, будь ласка, ви якраз от заговорили зараз про замах на вас та Адама Осмаєва. Є якісь новини щодо цієї справи? На якій стадії розслідування? Що кажуть правоохоронці? Насколько мы знаем, в ближайшее время уже дело должно быть передано в суд. В ближайшее время, буквально там, может быть, месяц, в течение месяца. Вот это из того, что я узнала крайний раз из общения со следователем. И я думаю, что после того, как дело будет передано в суд, уже будет больше известно и будет какая-то новая информация. Пока только это могу сказать. Пані Міна, я дуже дякую вам, що ви знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Аміна Окуєва, прес-офіцер Міжнародного миротворчого батальйону імені Дудаєва, була з нами на прямому зв'язку. Ми говорили про можливі мотиви замаху на життя народного депутата з фракції Радикальної партії Ігоря Мосійчука. Власне, сама Аміна Окуєва зараз говорила про те, що причиною цього міг стати давнішній конфлікт Ігоря Мосійчука із Кадировим. Давайте подивимося, от їхні, пригадаємо їхні коментарі і як це було, у чому полягав цей конфлікт. Рамзан, ти прислав своїх собак, зрадників, на нашу землю. Ми вбиваємо їх тут і прийдемо за тобою. Прийдемо за тобою в Грозний. Ми допоможемо нашим братам звільнити Ічкерію від таких собак, як ти. Слава Україні! Слава вільній Ічкерії! Ну, это трусость показывает. Больной человек. Кукловод где-то там в Европе там, или там в Западе за ним сидит, там, знаешь, и он управляет. Самим надоело, видимо, и поэтому хотят убрать его. И сказать, что это Кадыров сделал, или другой, там, третий сделал. Поэтому они скоро его сами убьют.
знаешь, если мы не доберемся до него, там, и потом скажут, что это сделал Кадыров. Просто выпил, по-моему, там, знаешь, свинья выпил, знаешь, и по-свински, там, знаешь, ведет себя, ну, отрезвеет, там, знаешь, и будет просить, знаешь, пощады, прощения, я уверяю вас. Или он будет прощения просить, тебя выстрелил, там, знаешь, и попадет, знаешь, в точку, знаешь, и мы не промахиваемся, мы стреляем точно, и когда надо, и куда надо. Уголовное дело. Есть за что возбудить уголовное дело, для того, чтобы его привлечь по закону или дать Интерпол, безусловно. Если будет выпущена такая постановление, чтобы его доставить в суд, мы его доставим. Не имеет значения, где он находится, в Европе или в Америке. Для того, чтобы таких шайтанов наказывать, у нас есть опыт и у нас есть силы. Ось таким був конфлікт, так би мовити, дистанційний між Ігорем Мосійчуком і Рамзаном Кадировим. Безпосередньо лідер радикалів Олег Ляшко не сумнівається, що замах на Мосійчука пов'язаний із його професійною діяльністю і політичною позицією. Що думають його колеги по фракції? Зараз можемо розпитати у народного депутата від фракції Радикальної партії Дмитра Лінька. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Дмитре, доброго ранку вам. Чи чуєте ви нас? Доброго ранку. Розкажіть, будь ласка, як стан здоров'я Ігоря Мосійчука і як ви гадаєте, і ваші колеги по фракції, дійсно, що було причиною замаха на народного депутата? Після операції Ігор знаходиться в реанімації, він в притямі, він говорить, скажімо так, небезпеки для життя немає, але стан в нього безумовно важкий. У Віталія Бала, який був з ним поруч, стан ще важчий, в нього важкі поранення внутрішніх органів, саме легенів і печінки. Будемо сподіватися і вірити в те, що все буде добре, вони будуть жити, будуть здорові. Щодо самого замаху, безумовно, це було пов'язано з політичною громадською діяльністю Ігоря Мосійчука. Безумовно, ті, хто це робили, вони хотіли знищити його. І той почерк, який, скажімо, про закладання вибухівки, про те, що там, скоріше за все, за ним була сліжка, що хтось з виконавців був безпосередньо поруч і дивився, коли саме вийде Ігор з будівлі телеканалу, щоб провести в дію в вибуховий пристрій, говорить про те, що це робили професіонали, які, можливо, так само причетні і до інших подібних злочинів, які дуже часто останнім часом трапляються в Києві. Нагадаю, вбили Тимура Махоурія, в центрі Києва взірвали Максима Шиповала, контррозвідника українського, Павла Шеремета рік тому вбили. І жодного, скажімо, виконавця, замовника слідство поки що не довело, не висунуло обвинувачення, на жаль, тому що ми ще досі не зробили якихось адекватних кроків на те, щоб уникати або розслідувати подібні злочини. Ми можемо говорити, що це однозначно справа рук російських спецслужб, справа рук українських ворогів, тому що Ігор Мосійчук був справжнім українським патріотом, і все, чим він займався, це політичною діяльністю і боротьбою за українську незалежність. То скажіть, будь ласка, ви вважаєте, що це були вороги всередині країни Ігоря Мосійчука, чи це все ж таки якесь втручання ззовні? Ми можемо наразі висловити виключно припущення і якісь догадки. Я думаю, що це якісь особисті, якісь недруги Ігоря або ще щось. Безумовно, це пов'язано з його політичною діяльністю. Хто був виконавцем, чи це були виконавці внутрішні, якісь, чи це виконавці ззовні, тут важко сказати. Я думаю, що слідство за почерком, за тим, як виконувався цей теракт, буде вже мати достатньо більше інформації, і ми вже найближчим часом можемо щось дізнатися точно. Дякую вам дуже, пане Дмитре. Будемо слідкувати за цією темою і так само за розвитком і розслідування цього замаху на народного депутата від фракції Радикальної партії Ігоря Мосійчука. Дмитро Лінько, народний депутат України від фракції Радикальної партії, був з нами на прямому зв'язку студією. Зараз ми можемо почути коментар радника міністра внутрішніх справ України Зоряна Шкіряка. У нього дізнаємося найсвіжішу інформацію. Пане Зоряне, доброго ранку вам. Чи чуєте ви мене? Вітаю, на жаль, добрим ранок назвати складно.
Скажіть, будь ласка, які є новини? Я от зараз бачу, що лідер радикалів Олег Ляшко повідомляє про 2 загиблих унаслідок цього теракту. Скажіть, будь ласка, яка інформація зараз у правоохоронців є найсвіжіша? На жаль, під час цього зухвалого злочину справді на даний час ми підтверджуємо загибель 2 людей. Другий чоловік 81-го року народження. Це все, що можна сказати на цей момент. А хто він і що він там робив безпосередньо на цьому місці? Я скажу, це все, що можна сказати на цей момент. Добре, скажіть, будь ласка, чому саме кваліфіковано інцидент як теракт? Тому що цей злочин має всі ознаки терористичного акту. І, власне, про це відразу з перших хвилин заявили я і мій колега Антон Геращенко. Наразі слідство передано Службі безпеки України, відкрито відповідне провадження за статтею 258, це терористичний акт. Процесуальне керівництво здійснює прокуратура міста Києва. Варто зазначити, що ймовірніше за все злочинці встановили вибуховий пристрій на припаркованому моторолері, який був напроти виходу з телеканалу «Еспресо», і здійснювалося дистанційне управління вибухівкою. Особливий цинізм полягає в тому, що зловмисники прекрасно усвідомлювали, що Ігор Мосійчук може бути не один, тобто цілеспрямовано йшли на вбивство, на можливе вбивство кількох людей. Власне, на превеликий жаль, так і сталося. Тому зараз ми молимося за здоров'я Ігоря Мосійчука, інших постраждалих і, звичайно, Віталія Павла. Обидва є моїми друзями в житті і маю надію, що з ними все буде гаразд. Слідство триває і наразі, мабуть, це все, що можна сказати. Те, що до цього злочину можуть мати причетність російські спецслужби, безумовно, з огляду на діяльність Ігоря Мосійчука не виключається. І якраз той цинізм і зухвалість, з яким скоєний цей злочин, може свідчити про те, що без них тут не обійшлося. Пане Зоряне, я дуже дякую вам, що ви знайшли можливість долучитися до нашого ефіру. Думаю, що впродовж дня ми будемо відслідковувати цю тему разом із вами і долучати вас ще до розмови. Зорян Шкіряк, радник міністра внутрішніх справ України, був з нами на прямому зв'язку телефоном. Дізналися ми, що, на жаль, є вже 2 загиблих унаслідок теракту, що стався напередодні у Києві за участі народного депутата Ігоря Мосійчука та політолога Віталія Бали. Ми зараз йдемо на коротку перерву. Продовжиться зовсім скоро, за кілька хвилин, програма «Саба». Я не прощаюся з вами. Я бажаю вам все ж таки тільки хороших новин і доброго ранку.